Усім привіт! Та ми продовжуємо грати Sally Face. Сьогодні ми починаємо п'ятий епізод. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати. Так, давайте натискаємо. Фух. Ох, ми на якомусь кладовищі. Як я бачу, це вийти. Ага. І тут у нас, схоже, всі, хто з апартаментів. Ну, давайте, Люк Холмс. Чоловік Стейсі Холмс, батько Меган Холмс. Народився 1944-го, помер 1987-го. Жінка Люка Холмса, мати Меган Холмс. Померла 87-го. Меган Холмс. 7 років їй було. Жах. Так, ой. Тут, ага, тут нікого немає, як я розумію. Ну, хтось є, але нам це не... Сандерсон. До 92-го. До 99-го. Так, тут Роберт. До 99-го. Морінсон. Угу. Спільна могила Рея та Дженіс. Навіть смерть не могла їх розділити. Морінсон, я зрозуміла. Чак. Син, чоловік, батько, друг. 99-го. Привіт, Чак. Я сумую за тобою, чувак. Це Сода. Ах, я не можу. Це просто Ларі. Ну, Ларі так. Тут навіть немає тіла Ларі. Погано, погано. А Ліза? Джонсон Фішер, ну так. Ліза до мене дуже добре відносилася. Вона вважала мене сім'єю. Генрі. Я не можу повірити, як було тяжко Салу. Та я вірю. І Сал. До 2004-го. Вибач, що я не приходила до тебе тієї ночі. Ох, ну добре, добре. Опа, а Ніл трішки наш вже... Трішечки втомився. Минуло 5 місяців з тих пір, як тот втік. О, знаєш, має бути під тією клятою церквою. Це єдине місце, куди ми не змогли піти. Вони там внизу, я знаю, що вони. І вони тримають мого Тода. Чи ти маєш решту С4 з... твого друга з армії? Я отримав це їх вчора ввечері. Якщо ти знайшла вхід, вихід. Я думаю, що так. Ми повинні йти у вівторок ввечері. Саме тоді. Саме тоді що? Ну так. Пам'ятає про нашу домовленість, якщо там спіймають. Я збирався отримати... піти до Тода, а потім рознести це місце на шматки. Ха, Ніл, я серйозно. І я теж, але... але нічого, тоді беремо... Я готовий. Добре. Цікаво, цікаво. Ніл?
А як там Мейпл? А Мейпл жива, так. А пам'ятаєте, вона тоді від'їжджала і казала Чаку посидіти з Содою, так. Як там Мейпл? Ох, я намагався, вона не їсть. Не їсть? Подивлюся, чи пощастить мені. Чи тобі потрібна допомога? Ні, я сама зможу. Пакет якийсь? Так, ти думаєш, що порушили що? Я думаю, що я знайшов, типу, зв'язок з роботою Тода, так. Я думаю, що це щось велике. Зникло. Щось зникло. Сподіваюсь, ти права. Маємо. Так, добре, я повернуся, пішли до Мейпл. Нотатки. Ой-ой-ой. Ну, вибачте, от в цьому випадку я точно не зможу так багато перекладати, тому давайте я скористуюся перекладачем. Отак. Ох, та ви що? Так, Тод. Його заразила темрява. Це траплялося з іншими людьми через Лонгфелл і зазвичай викликають викликають пожирачів Бога. Так. Інші знахідки свідчать про те, що цей процес може призвести до без втручання ритуалів. Ми могли спочатку поговорити з Тотом та отримати деяку інформацію. З часом темрява поширювалася, і Тот втратив свідомість, так. Ясність, тобто мається на увазі, його поглинала темрява і все таке. Тепер він втік із лікарні за допомогою порізу. Угу. Це ж він тоді сидів. Вони хочуть, щоб він був живий. Тож він у безпеці, поки ми не придумаємо, як його врятувати. Тим часом ми продовжили роботу Тода над пошуком ліків. І все таке. Культист. Ось оце. Культист, інсайдер, інформацію, таке. Потім служення Фелпса – це не просто стара церква, яка стоїть на Чапел Хілп. А церква є точною... Добре. Це вже цікаво. Це ми граємо за Ешлі. О, дивіться, цей вазон вже зав'янув. Так, все таке. О, фотографія. Я пам'ятаю це фото. Це було після того, як тато Ларі пішов. Ларі з його мамою залишилися з бабусею на декілька років. Вони жили по дорозі від мене, тоді ми стали хорошими друзями. О, це круто. Це... Угу, все. Гізмо. Привіт, Гізмо. Він сидить в його кімнаті ще з того моменту, неначе він все знає. І тут все так само, знаєте, тут от... тут працює, не працює вже, добре. Ванна кімната. Підвал. Опа, Мейпл. Привіт, Мейпл, як ти сьогодні? Ох. Привіт.
Вона казала, що сьогодні ми з Нілом маємо піти, ну, типу, до і про, ну, до Тода все таке. Мені треба швидко втекти, але коли я повернуся, я тобі дам смачного супу. Добре. У мене багато питань. О, а ці наліпки, типу, вицвіли вже. Нотатки. Так. А, значить, день перший і так... Ого. Так, ну, коротко кажучи, можна зрозуміти, що Мейпл почала божеволіти після того дня. А та можна зрозуміти, ну, щось її теж, схоже, поглинала темрява, якщо я правильно розумію. А, можна зрозуміти, а, тут ще є таке речення, що вона починала кричати вночі, поки в неї не почне іти кров з роту. Ох. Так, добре. І що вона не їсть, там вже під кінець написано. Добре. Добре. Насправді я не розумію, що ми маємо зараз робити. Типу, я серйозно не розумію. Кімната сала, ми наче так все обходили. А я ще не можу піти, добре. А можливо нам піти можна в цей? В сарай? А, ну так, нам же ж наче треба було якраз піти туди. Вибачаюсь, просто. Ну пішли. Ой, пароль? А який пароль? А мені треба вводити пароль? А давайте спробуємо те, який ми вводили тоді. Ой, зараз. Я думала, що тут просто вже не потрібно буде вводити пароль, знаєте. Пум-пурум-пурум-пурум. Де ж це воно таке? А, ось. Значить, 4. 0. 3, 5, 3, 6, 4. О, круто. так, добре. Ага, я зрозуміла. Спочатку давайте ми подивимося, що тут. Нотатки Тода. Ох! Угу. Ну, коротко кажучи, він тут розказує, хто він, що він і все таке. Ну, давайте беремо. Чому б і ні? Добре. Я думаю, що це може допомогти. Як я їх не обертаю, нічого не відбувається. Я думала, що щось може статися цього разу. Сал, я хочу, щоб ти з'явився. Опа. А, я маю тобі про дещо розповісти. Ох. Спочатку замість того були, але вони намагаються помітити... А, тобто, заміняють же ж цих людей на якихось несправжніх. Так, у нас було ж таке, що... точніше, той наш психолог, він був замінений явно. О, це жахливо, чувіха. Та, я знаю, це що ти маєш на увазі.
Отже, як ти думаєш, ця штука з пірамідами, яку робив Тодд, може вам допомогти знайти сало? Врятувати сало, все таке? Здається, це так. Я збирала усе, що могла, для що пов'язано з старими культистськими пророцтвами. Що я кажу, є три піраміди, які... Ну, тобто ці піраміди дуже серйозні, все таке. Усі ознаки вказують на те, що Сал може їх зупинити, зупинити культистів. Я не знаю, як і чому, але це найкращий шанс. О, знаєш, я завжди знав, що Салі Фейс робить великі речі. Ви повинні знайти його. Я... А так. Ну, знаєш, тільки я звільнюся від цього довбаного будиночка на дереві, я допоможу. Ларі, не знаю, чи це хороша ідея, але що робити, якщо ми спалимо цей будиночок? Це погіршить ситуацію? Повір мені, гірше не може бути. Я так вже не можу жити. Хоча як це можна назвати жити? Це будь-що. Я не можу залишатись в цьому місці. Ти не знаєш, що це таке. Це тортури. Я вважаю, що ніщо інше вже не працювало, щоб зруйнувати це заклинання. Що це означає, якщо ти опинишся в чорній кімнаті, а не розчинишся в темряві, або розчинишся в темряві? Я не знаю, але напевно, і навіть якщо так, то краще вже таким чином існувати. Будь ласка, Еш, допоможи мені. Ну, знаєш, якщо я це зроблю, ти маєш пообіцяти мені, що все буде добре, та ти не зникнеш. Я обіцяю. Щовечора я повертаюся до спаленого дерева. Він зник. Він пішов. Він просто пішов. Я не можу змусити себе йти далі. Ще один провал. Ще один провал з моїх провалів. Цього ранку я бачила Ніла, але... Ага. Ой, перепрошую. Почекайте. Ось. Привіт, Ніл, ти тут? Опа! Як все перевернуто. Нотатки Тодда. Ох, пов'язано з дітьми. Оце то тут тот у нас розумний. Ну, значить, у нас було вбито щось там 255 дітей, 32 дорослих. Ну, почекайте. Ну, коротше, щось дуже страшне сталося. Сім'я Греїв, племіння індіанців. Угу. Історія якась дуже цікава, все таке. Бекпек. Опа. Ага, я зрозуміла.
Так, а почекайте, а що мені робити? Я не знаю. Мені, можливо, треба щось знайти? Я не знаю, просто, чесно. Я не знаю, I don't know. Розумієте, про що я? Так, добренько, добренько. Погано, погано, звісно. Опа, а ну пішли. О! Ого, дивіться, це ця темрява, Мейпл. От, це погано. А, чи можливо мені треба до тих дверей, мабуть. Мабуть так. Ой-ой, дивіться, тут все попадало. Це недобре. Ну, пішли, пішли. Не зараз. А, так можливо мені реально до тих дверей треба було? А, це записка. Вибачайте, я не зрозуміла. Це храм слабо охороняється. Можна, тобто, прокрастись до входу. Крику під'їсти... Ага. Як тільки ти потрапиш в головну кімнату, там доведеться діяти. Це 4 колони. Угу. Добре. На зворотньому боці листа було намальовано... що було намальовано? А, була намальована мапа. Я зрозуміла. І мені йти в храм? Опа. Ой-ой. Це буде довго. Ой-ой. Ну, пішли. Угу, я вже бачу. Поставити... Ой-ой. Культисти, культисти! Скрізь ці культисти, ха-ха-ха. Без фактору ми втратимо більше учасників. Це... завжди після пожежі... Після пожежі? Замовлення були деталі... Почекайте, а може це вони спалили той завод? Пам'ятаєте, ми тоді, коли ще Сал був живий? Ми слухали. Тс, не говоріть так. Це може закінчитися погано. Все вийде. Опа. Ага. Я зрозуміла, я зрозуміла. А ти будеш відходити, чувак? Ану... Ой! Ой, а, добре. Ну, добре. Я не знаю, що це. I don't know. Зараз, опа, все ми сфотографували. Можливо, нам це знадобиться. Ох. Ага. Так, давайте подивимося на мапу. Так, ось ми поставили. Тепер нам, виходить, потрібно йти в іншу сторону. Якщо я правильно все розумію.
Так, ну, знаєте, я вам, мабуть, тут трішки пришвидшу і без камери поки посижу, тому що я впевнена, що я тут говорити не буду. Ну, тобто, я не бачу сенсу в цьому. Це буде просто зайвий час витрачатись. Тому так. Так, добре. Тепер ви мене просто чуєте. Ой, там було! Там було, ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, там було, я ж бачила. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Знову? Добре. Так, ну добре, я це зробила, бо мене пару разів половили. Ну, це я зробила. А, і що? А тепер куди? А, тепер мені в центр треба ще й пройти. Ой. А, Еш? А, точніше, Еш? Ого. Ніл, все добре? Ну, знаєш, я і мав кращі дні. Як ти сюди потрапила? Ну, знаєш, я вам це скажу пізніше. Прямо зараз я маю вас витягнути. Тебе, де Мейпл і Тодд? Мейпл біля тут, а і Тодд тут. Я тобі кажу, вони тут. У них тот в іншій кімнаті, я не знаю, мене вдарили і по голові сильно. Еш, я думаю, що тут щось дуже велике відбувається, та реально страшне. Та все добре, чи ти бачиш десь ключ? Я виведу вас, тебе і Тодда. Тодда і Мейпл. Ключі є в одному з охоронців, але це занадто небезпечно. А навіть якщо ти зможеш якось їх отримати, ми з тобою не впораємось з Мейплом і Тоддом. Вони занадто сильні. Та ми зможемо все. Я думаю, треба план Б. Ніл, ні! Та, Еш, немає іншого вибору. Я не буду це робити, тут мої друзі. Я думаю, що, типу, у нас немає іншого варіанту. Ти тут! Ой-ой. Еш. От кепсько, хто ти? Знайомий голос. О, Тревіс? Ти маєш піти. Якщо вони зловлять тебе, то все, буде кінець. Ти виглядаєш жахливо, чувак. Що сталося? Ну, знаєш, не поводься так, ніби тобі на мене не наплювати. Просто йди звідси. Ей, чувак, ти можеш допомогти нам отримати Мейпл та Тодда? Давай всі разом виберемось звідси. Повір мені, коли я кажу, що більш це неможливо. Я знаю, що в тобі є щось хороше. Тревіс, Салв це бачив, він встав, коли ніхто інший не вставав. Ти ж знаєш, що він зробив? Зроби це для нього. Сал мертвий, і ти будеш теж, якщо будеш тут довго. Блін, чому ти нам не допомагаєш? От я якраз то й намагаюсь. Він правий, Еш, тобі слід іти. Але...
Та все добре. Я змирився з цим. Нарешті я знову буду зі своїм Тодом. Тревіс майже довелося витягнути мене звідси, але я не хотіла йти, хоча я знала, що він правий. Ага. І я знаю, що ми планували підірвати храм, але я не змогла це зробити. Я не могла змусити себе натиснути ту кнопку, знаючи, що там мої друзі. Ти десь там, будь ласка, Сал, мені потрібна твоя допомога, будь ласка. Ти маєш прийти. Ого. Епізод третій. Спогади і мрії. Memory and Dreams. Ого! Я не очікувала цього! Ну, добре. Це відбувається. Але хто я? Де я? Ти не зв'язаний. Але ти зв'язаний! Ти повинен врівноважити себе між виборами. Не дозволяй своїм кошмарам заразити твою... тебе, Сал. Знайди свій центр. Не слухай його, Сал. Ти повинен віддатися своїм... мріям. Це надто небезпечно. Ти не готовий. Ти готовий, дитя? Ні, не слухай свій розум. Хто я? Де я? Хто я? Ми гріємо все. І нічого. Де я? Ти скрізь. І ти ніде. Що тут? Я був тут раніше? Ти завжди був тут. Добре. Ох, як повільно. Будинок. Сходи. Біла кімната, чорна кімната. Да, ми тут були. Це точно. Добре. Ого! Невже це Джим? Привіт! Я радий, що ти згадав, де я був. Ти знаєш? Ми говорили багато разів, Сал. Гаразд, ти будеш таким... Ти такий різкий, як голос? Я був колись, це частина мене. Я багато втратив на шляху. Тоді я думаю, що це так щодо загадкової речі. Я втратив... Мені жаль за твою сім'ю. Ларі, Ліза. Мені жаль за твою сім'ю, Ларі, Ліза, я перепрошую, я думала, що... Так, це теж було. Був час, коли... Був час, коли я думав, що можу все врятувати, але... Але, схоже, змінював майбутнє. Це все, чого я хотів. Ліза та Ларі були світло... Ліза та Ларі були світлом мого життя. Я не вважаю, що
Я не вважаю тебе відповідальним за їхню смерть. Я розумію, що це потрібно було зробити. Ти теж багато втратив того дня. Але це природа в життя, все повинно колись починатись та закінчуватись. Я думаю, я пам'ятаю, як це жити, відчуваю це. Але це все було даремно. Занадто багато. Ти можеш все ще це зупинити, якщо ти це хочеш. Тинь-тирень. Твоя подруга Ешлі зібрала все для того, щоб все зробити. І це все добре. Так, ну, тобто... Так, добре. Ага, це ось ми повертаємося. Тепер друга кімната. Я не можу. Це... Я боюся, що переїзд це все ще не варіант для нас. Будинок, ну, 4 роки. Це важливий крок, який, я сподіваюся, ви зможете зробити незабаром. Тим часом я вважаю, що кіт буде великою тіхою для Сала. Він продемонстрував значне покращення за останній місяць після того, як було призначене кошеня. Ви впевнені, що він готовий повернутися додому? Так, він готовий, Генрі. А ви впевнені, що ви готові? Так, я буду радий, якщо мій син повернеться. Ого! Ой! Оце то так! Ну, це не те, що я очікував. Це новий душевний зв'язок, можливо, це здається дивним. Та ні, все добре, мені здається, ніби я тут завжди був. Так, ну... Добре. П'ять, нуль, два, три. Зачинено. Реально, все так само. Один, вісім, чотири, два. Добре. Опа. Ага. Ага, це самостійно рухається. Ага, ну все. Ага, це записка від Ешлі. Ну, почекайте. І Ешлі така каже. Сал, вибач, що я не повірила в тебе раніше. Я дуже хотіла цього. Я так старалась бути поруч з усіма, але тепер все руйнується. Я сподіваюся, що це не пізно ще все виправити. Я сподіваюся, що я зможу якось загладити свої помилки. Мені потрібно, щоб ти знав, що я... А потім все обірвалося. Добре.
1.45. Ого, скільки чисел. Ага. Ну, давайте 1.45. Ні. Добре. А яке там число було в ванній кімнаті? 1.8.4.2. Так, добре. Кажуть, що це пароль у нас... А ну, почекайте, бо мені трішки не видно. Значить, 1... Ой, 1... 3... 0... 1... 0. Не здогадуюсь. Опа, ой. Ого. Сал? Бігенько, бігенько до Сала. Ого. Сал, це ти? Це я. Ага, ну тобто, так, дивимось. Угу, я бачу. Почекайте, у нас... Угу, значить, один, ось, потім два, три, чотири, п'ять, шість. Ого, оце то так. О, ти змогла, Еш, ти молодець. Ну, пішли далі. Що ж, да, по сходинкам. Ох. А тут нічого? Ну, добре. А, ну так, ми ж в других дворях вже були. О, це вони вже їдуть. Тату, коли мама вийде з лікарні? Думаєш, вона мене впізнає з новим обличчям? Ну до біса, Сал, чи можеш ти не робити це сьогодні? Але я дуже сумую за нею. Вона мертва. Вона до біса мертва, мама не повернеться додому. А як щодо людини з собачим обличчям? Ми це вже дивилися, ми це вже обговорювали. Але ніхто мені не вірить, але я бачив людину з собачим обличчям. Цього достатньо, Сал. Я вибирав рожевий, тому що це мамин улюблений колір. Я сподіваюся, вона впізнає мене з ним. Ох. Опа. Ага, ага, все таке. Ми в 3D-світі. Ого. Ага. Мені здається, що це робилося на 2D-движку. Тому що, бачите, наш Сал трішки глючить. Ну нічого, нічого, це все одно дуже крута задумка, якщо чесно. Так, я бачу щось цікаве. Отам. Ага, давайте сфотографуємо. Так, добре. Зараз. Пум. Добре. Ой. Тут треба міняти, а я думала, що це, типу, знаєте, клац. А я думала, що це, типу, у нас, може, щось є добре.
Ну так, так, я не знаю поки, як це вирішити. А, так, добре. Ага. Ага. Ага, а тут ми вже нічого не маємо міняти, ви зрозумієте? Ага, я бачу. Ось це у нас до цієї загадки, і у нас, як я розумію, буде ще одна. Ага, зараз, тинь-тиринь. Добре, добре. Пішли. Ось так. Ой. Значить, ось тут світло, тут, а тут нічого. О, круто. А тепер нам треба знайти ще одну цю штуку. Опа, так. Я не бачу. А, почекайте, є щось. Ага, і ось оце у нас ця штука. Значить, тут темно-темно, світло-світло. Отак. Фух. Єс. Поки, знаєте, поки ми впораємось, дуже круто. Так, добре. Ой. Ось так. Ага. А ця яка? Ой. Угу. Угу. Я так лякаюся, коли бачу оце, оцей трикутничок, піраміду. Добре. Ти зміг! Так. Почекайте, а, ось. Так, добре. Значить, нам потрібно 1, 2, 3, 4, потім 5, 6, 7, 8, 9. Ось так наче. Оп. Оце то так. Ну, я не знаю, навіть що сказати. Я готова. Ти готовий до першого дня в школі, Салі? Я не знаю. А, малюк, все буде добре, це буде весело. Ти познайомишся з купою дітей свого віку та знайдеш багато нових друзів. Але якщо я їм не сподобаюсь? Не кажи такого, ти найкрутіший хлопець, якого я коли-небудь бачила. Я? Звісно. Я не хочу йти від тебе, мама. А, тобі немає чого боятися, мій любий. Вчителі подбають про тебе, і я буду тут, коли ти повернешся. Я люблю тебе. І я тебе люблю, синок, Салі. Просто вау. І тут що? Вендіго? Ого. Так, добре, пішли. А, просто заходити, я зрозуміла. Люди. Привіт. О, привіт, чувак. Я сильніша, ніж здаюся. Гей, я тут не для того, щоб створювати проблеми. Я просто шукаю. Хіба ми не всі тут? Ну, краще нічого не чіпай. Я спостерігаю за тобою.
Та без проблем, я обіцяю, я не буду. Мене звати Сел Фішер. Тала Грей. Що є таке в печері, Сел Фішер? Крім того, навіщо ти в цій печері, крім того, щоб підкрадатись до людей? Я саме не збирався. Я хотів поставити те саме запитання. Мені здається, я ніколи не бачив тебе у Нонгфелі. Ну, мої родичі звідси. Я не надто часто буваю, але... Але мій дідусь... А, ну так, так. Мій дідусь зник. Ну, на жаль, як це таке трапляється тут. Сподіваюсь, ти знайдеш його. Дякую. Ну, мій дідусь був закоханий в ці печери. Він розповідав, що тут ці картинки показували про наших предків. Він казав, вони... зображували попередження про звіра, який полює на цьому місці. Ти бачив маленьку металеву пірамідку? Ну, маленьку пірамідку? Я думаю, ти її загубив? Так. Ну, знаєш, я не бачила тут нічого подібного, вибач. А чи ти бачив якийсь шестикутник? Так, ти просто тут у масці шукаєш купу фігур? Це протез. Ох, ну вибач, я тобі не буду допомагати з твоєю геометрією. Ох, ну добре. Ну, якщо коротко, світло. Дивіться, там було в нотатках Тода розказувалося про цю Талу Грей. Ну, не те, що про неї, а про її предків, що там була сова, чоловік і все таке. Тобто там насправді все дуже дивно. Опа. І що робити? Ану. Ага. Зрозуміло. Опа, не бачу. Я в шоці. Так, дивіться, давайте ми ось цю піраміду вже викличемо. Так, знову загорілося. Ну, це мій привид і, здається, ну, знаєш, зможе взаємодіяти моє тіло. Ну, ти впевнений, пророцтва розпливчасті, але вони мають прийняти фізичну форму. Я не впевнений. Ну, гаразд, дозволь мені подбати про останню піраміду. Так. Сал? А, почекай, що сталося? Все добре? У нотатках Тодах є інша частина, але я не можу її зрозуміти.
Вибач, Сал, я знову зробила помилку. Ти заслуговуєш кращого, ніж це. Заслуговуєш кращого. Хоча мені здається, я знаю, що це означає. Я знаю, що я повинна зробити. Не роби цього, Еш. Я рад, якщо це означає, що ти будеш жити, ось чому я не... що ти... Все добре. Еш, ні! Оце то так. Так, добре. На цьому моменті ми будемо завершувати. Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, писати якийсь коментар. До зустрічі в нових відео. Усіх люблю!